Всім привіт! Ви на каналі Кохемі. Я Женя, головний технолог Кохемі Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про полірувальні круги та як правильно їх обслуговувати. В світі детелінгу є помилкове поняття, що полірувальні круги треба продувати від пасти стисненим повітрям. Насправді так робити не можна, бо полірувальні круги, пори в них наскрізні, і коли через них проходить дуже багато повітря, це може їх пошкодити. Тому я наполегливо не рекомендую обдувати стисненим повітрям поролонові полірувальні круги. Єдине виключення – це хутряний полірувальний диск. Їх навпаки краще обдувати стисненим повітрям. Для того, щоб відполірувати ваше авто в один крок, вам потрібно два полірувальні круги однієї абразивності. По пів кузову на кожну. Поки ви працюєте одним полірувальним кругом, не треба з ним нічого робити. Не видувати, не мити, ні ще чогось. Після того, як ви завершили пів кузову авто, візьміть нове полірувальне коло, а старому дайте вже відпочити. Щоб не забити полірувальною пастою ваше поролонове коло, контролюйте кількість її нанесення. По 2-3 горошинку на одну робочу ділянку. Зараз я на практиці більш детально покажу, що саме я маю на увазі. Отже, як бачимо, мій полірувальний круг доволі брудний. Тобто я беру розчин GreenStar 1 до 20, наношу на саме полірувальне коло і потім максимально вбираємо його в себе фіброю. Після цього вимиваю його водою. Після того, як ви його промили водою, він у вас вологий. І якщо у вас немає запасного диска, щоб продовжити ним роботу, ми можемо зараз одним дієвим методом його дуже швидко висушити. Для цього нам знадобиться роторна полірувальна машина та пусте відро. Для того, щоб під час полірування ваша поверхня не перегрівалась і краще охолоджувалась, на всіх кругах Кохемі пори відкриті. І це допоможе нам прибрати звідси зайву вологу. Ми одягаємо її на роторну машину, ставимо на відро і запускаємо ротор. Як бачите, полірувальний круг повністю чистий та сухий. Доглядайте саме так за вашими полірувальними поролоновими кругами, і вони будуть у вас служити набагато довше. Коли ви наносите пасту на чистий та сухий диск, вам треба її трохи більше. Далі легенько цю пасту ви розмазуєте по самому колу. І після цього починаєте працювати ним по поверхні. І вже як працюєте, наносите не більше 3-4 зерняток пасти на одну робочу проходку. Сьогодні ви дізнались більше про детелінг разом з Кохемі. Ставте вподобайки під цим відео, пишіть коментарі і не забувайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступному тижні!